Ігору Ющуку було 25. Він працював дільничним інспектором Костопільської міліції. Цими вихідними вночі його збив водій автомобіля Mercedes-Benz Sprinter неподалік Костополя. Лейтенант міліції загинув на місці події. Про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілим пішоходом майже о 3-й ночі чергову частину районного відділку міліції повідомили медики. За кермом автомобіля був житель Івано-Франківської області. Як пішохід опинився під колесами його авто, водій пояснити не зміг. За попередніми даними було встановлено, що водій автомобіля Mercedes-Benz Sprinter з невідомих поки причин допустив наїзд на пішохода. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пішохід від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди. Загиблий Ігор Ющук на момент ДТП перебував поза службою. Він був неодруженим, проживав з батьками неподалік місця події. В органи внутрішніх справ він прийшов у січні 2014 року. Дільничним пропрацював із січня цього року. Сьогодні з Ігорем Ющуком прощалися рідні. Особовий склад міліції Рівненщини висловлює глибоке співчуття родині, близьким та друзям загиблого.